Переважно через дітей та задля забезпечення спокою ці люди змушені були поїхати з України. Як влаштувалися та чим займаються, запитаємо у переселенки, тимчасової переселенки Олександри Синиці. Саша, дуже раді тебе бачити в нашій студії. Дякуємо, що прийшла. Ти ненадовго в Україні, знаємо, що на декілька днів живеш зараз у Хорватії. І хочемо розпитати, як же ти влаштувалася та що саме ти зараз там робиш. Дякую за запитання, Юлі. Мені дуже приємно, що ви мене запросили. Я дуже хотіла до вас попасти, бо маю досвід, і я думаю, що мій досвід буде комусь тут корисним. Обов'язково, це так. Переселилася я до Хорватії, бо в мене там була знайома, яка вже цілий місяць там була, і вона мені допомогла з житлом. Це була така критична точка, бо якраз у квітні місяці дуже сильно бомбили місто, і коли було декілька попадань, які поряд з нашим будинком були, я дуже перехвилювалася, і в той же день я взяла квитки до Львова, потім далі ми добиралися 6 діб до Хорватії, це були якісь табори, якісь цікаві такі ночівлі. Ми ще взяли з собою маленьку собачку. Ну, така дуже цікава пригода, але я відчувала те співчуття, що нам оказувала Європа і в Угорщині, і в самій Хорватії, коли ми приїхали. І вже коли я приїхала до своєї подружки, то взагалі європейці, вони дуже нам вдячні, що ми все-таки, знаєте, люди зі стальними нервами і зі стальним стержнем. І хорвати, вони самі пережили війну 30 років тому, і вони дуже співчувають нам, дуже так піддержують, вони постійно якось намагаються нам зробити якусь користь, якщо ми не потребуємо фінансової допомоги, то хоч якусь там, наприклад, зараз нас запрошують до театру, щоб ми трошки розвіялися. І це дуже відчувається, бо люди дійсно з великим серцем до нас ставляться. Саш, а скажи, то ти поїхала з двома дітками, так? В тебе менша донька і старший синочок. Да. І ось вони як вони пережили, і чи вони хотіли їхати, чи вони тебе відмовляли, можливо? Ну, взагалі, як це все? Це були істерики. Я до останнього не хотіла це робити, бо ми в жовтні минулого року придбали собі квартиру, на яку збирали все життя, і я казала, я з цієї хати ніколи не вийду, ніколи я її не покину, я всім серцем тут. А коли дійсно було дуже гаряче, дуже страшно в нашій країні, в моєму місті, то в мене колотилося серце, я не могла спати ночами. І тоді я в той день, коли були ракети, я взяла квитки, я прийшла до дітей і сказала, ми збираємо речі, у вас є 3 дні для того, щоб переїхати до іншої країни. Вони були в шоці, вони дуже переживали, вони не хотіли виїжджати, з друзями прощатися. Але ну, я як мати прийняла рішення, що безпека моїх дітей для мене важливіше. Спочатку ми жили, нам виділили община, виділила житло безкоштовне. Ми жили в такому, це називається вікенд-кучі, по-нашому дачний посілок. Угу. Такі 50 будівель, серед них тільки 2 сусіда. До найближчого магазина 5 кілометрів, до школи 5 кілометрів. Потім, коли я влаштувалася на роботу в найм, я також 5 кілометрів ходила на роботу пішки. І туди, і назад. І інколи назад я ходила вночі, а там пагорби, вгору. Страшно було. Мене Гошка зустрічав з роботи, бо треба було йти через ліс, а там дикі звірі, койоти, ведмеді, кабани.
кабани. Ну, це була така, ну, тебе, знаєте... скільки пригод. З однієї пригоди більше. Ну, от, якось так. Але, Саша, я знаю, що ти витримаєш, я не знаю, мені здається, все. У тому житті тебе куди не відправ, ти все будеш тримати на своїх плечах. Ти така дуже сильна. І ті витривали, ну, витривало, ти все це витримуєш довго. І ти знаєш, що ти йдеш до правильної мети. От в тебе є таке. От є мета, і все, ти пішла вперед. А скажи, будь ласка, тобі не було лячно, що, ну, тут, можливо, зараз більш-менш в Україні налагодиться і, ну, треба їхати, а там з роботою не дуже, житло так собі. І як далі? Ну, ти думала про те, що може якось через деякий час повернутися назад в Україну? А вже ж я думаю повертатися в Україну, але поки що бомблять наші міста, я точно не буду вертатися. Ну, це ти декілька днів і вже їдеш назад туди, так? Так, я вже в середу вже виїжджаю. Я тут на 10 днів приїхала, мені треба вирішити декілька питань з документами, по житлу, по школам, по технікум. Я так дуже швидко це все рішаю, бо чоловік тут не дуже в цій сфері розбирається, він чекав, поки я приїду і все вирішу. Ага, ось воно як. Бачиш, на наших жінках все тримається. І документи також треба тобі все це робити. Ну, житло на мені оформлене, тому мені прийшлося і це також вирішувати. Угу. Саша, ще було дуже лячно, але я знала, що я косметолог, візажист, нутриціологіст, в общем, зараз я ще й масажист, і я знала, що я зі своїми руками, зі своєю головою, що я 20 років навчалась і працювала в б'юті-сфері, і також в мене є досвід з організаторських всіх івентів і всяких таких заходів, тому я знала, що я в будь-якій країні, будь я на Марсі, як ти казала про мене, я завжди знайду собі якесь заняття. Єдине, на що я трошки не розраховувала, що в них поняття косметолог і майстер масажу – це зовсім інші речі. Тобто я влаштовувалася на роботу як косметолог, я знаю цю професію досконало, але мене так ненавязчиво спросили, а чи вмієш ти робити масаж? Я кажу, ну я колись закінчувала курси, але я не робила це професійно. Я не хочу цим займатися, бо це дуже важка фізична робота. Вони ще спитали, а чи робиш ти депіляцію? Я кажу, і по депіляції також в мене є диплом, але я не працювала. А ногті ти вмієш красити? Тобто в них косметолог – це і масажист, і майстер манікюра, і майстер депіляції. Тобто це така універсальна професія, яка навчається в технікумі 4 роки, і дівчина після 8 класу отримує такий навик, ясно. І після цього вона більше ніде не вчиться. А чи треба було підтверджувати? Саме в цій компанії це був велнес-центр, мені не треба, мені достатньо було показати всі свої дипломи і сертифікати, вони подивилися, скільки в мене всього, і вони з радістю мене прийняли. Але потім десь через тиждень вони мені сказали, вибач, Олександра, в нас немає клієнтів на твої послуги, але в нас багато клієнтів на масажі. Тому давай згадуй, що ти там вмієш, як ти там це робила, ми тебе навчимо, і ти будеш робити масажі. Я дуже сопротивлялася, мені це не дуже подобалось, але ну, діти, гроші, ну, треба, це так. Треба, то ти вже собі на горло наступаєш і йдеш робити те, що тебе вчать. І... А мова, як ти спілкуєшся? Українська мова дуже схожа на хорватську. Я з першого дня пішла на курси, і ми вчили і онлайн, і офлайн, і я собі купила підручники, і діти зі мною. Тобто, ну, це така дуже прикольна мова, вона трошки якась, ну, мені нагадує, може, якусь циганську. Ну, є деякі слова, які зовсім іншого значення, але вони прям українські. А взагалі люди, як тобі вони, як хорвати ставляться? Знаєте, ти кажала, до українців дуже добре ставляться. Так, вони ставляться дуже добре, але самі хорвати, вони по своїй натурі, вони, знаєте, там є таке слово «полако», це «повільно».
Тобто, от я приїхала, я вся така на емоціях, мені все треба, все, там, давай сюди, давай туди. Вони самопалако. І я себе зловила на тому, що я навіть по коридорі по цьому велнес-центрі потім ходила, знаєте, так полако, дуже повільно. Почала повільно ходити, да. Так, трошки ну, якщо, підоставалася. Да, якщо я спочатку так дуже кипішувала, мені щось було треба, а потім я дивлюсь, вони взагалі їм нічого не треба. От у них такий, знаєте, статус, їм добре в тому, ну, в тій атмосфері. От їм не подобається графік роботи, але вони не підуть до начальства, бо це ж їхня робота. Робота в них посил. І, ну, я, наприклад, жалуюсь на щось, а вони посил є посил. Типа, самополако, ти звикнеш, ми тут 15 років працюємо, і нам то також не подобається. Я кажу, чого не йдете собі, не відкриєте свою фірму, чого ви не працюєте самі на себе, у вас золоті руки, працюєте. Вони, самополако. Ну. Тобто, Саша, ти, я думаю, ще навчиш їх працювати, так? А зараз як ти? От я чула, що ти вже наче свою... організовуєш діяльність, так? Ну, я не сумнівалася. У мене був, знаєте, такий невеликий, але потужний досвід працювання в цьому велнес-центрі. Коли мене все-таки навчили робити масаж, мене поставили на конвеєр. Це був такий балдахін на вулиці біля басейну, і я там робила масажі кожен день майже по 8 годин. І за день в мене було там від 7 до 10 клієнтів. І до вечора я навіть вечором не могла підняти маленьку чайну ложечку. І тому я вже після цього розуміла, що мені треба щось робити, і я шукала щось для себе. І те, що вони мені предлагали, мене це не влаштовувало. Тобто працювати по 6 днів в неділю, по 8 годин, 48 годин в тиждень, хоча в мене в моєму розкладі чи в моєму контракті написано 40 годин. І коли я вже звільнялася, вони так здивувалися, чому ти звільняєшся? В тебе, типа, хороша зарплата, в тебе, тебе тут кормлять. А кормили вони жареним м'ясом і жареною картоплею кожен день, і в мене за 3,5 місяці плюс 20 кілограм. Тобто ти ще казала, ну як ви так, ви ще сказали, мені ви годуєте, а я тут 20 кілограмів через вас набрала. От не вгодиш тобі, Саша. Типа такі умови дуже, дуже супер круті. Ну, і я почала шукати, до мене приїхала моя подружка, ми з нею разом почали шукати щось інше, і я відмовилась від безкоштовного житла, ми зняли собі вже квартиру за гроші, ми переїхали в Загреб. Загреб – це столиця Хорватії, там дуже багато перспектив і дуже багато українців. І тому я відразу, я приїхала після свого села, де в мене були два сусіда, які вирощували виноград і робили вино, і вони завжди були на весілі. Для мене переїзд в Загреб – це було як, знаєте, люди! От, і ми орендували кабінет, і зараз я працюю сама на себе. Чи є клієнти? Хто приходить до тебе? Спочатку я зробила у всіх телеграм-каналах, Фейсбук, Інстаграм, будь-які соціальні мережі. Я виклала об'яву, що я для українців роблю 50% знижку. У мене перший місяць було просто навалом клієнтів, і я прям так радувалась, нічого собі, я б тільки приїхала, мене ніхто не знає. Але люди привикли щось робити дуже дешево, і коли я поставила вже повну ціну, вони якось там вже почали, типу, це дорого, я не знаю. Але зараз мені дуже подобається те, що до мене приїжджають люди вже з інших міст. Тобто я живу в Загребі, а до мене приїжджають з узбережжя Хорватії, з Рієки, Спліта, бо, на жаль, в Хорватії косметологічні послуги, вони не такі популярні, і там немає фахівців такого рівня. Тобто послуги взагалі українці. Українці все ж, так? Але так як я працюю в салоні,
в мене є дівчата, які хорвати, і вони вже мене рекомендують. Тобто, наприклад, жінка прийшла на волосся підстригти або пофарбувати, а вони: а ти не хочеш зробити брови? Он, у нас є фахівець Олександра, ти до неї можеш звернутися. Ні, брови не хочу. А давай вона тобі зробить масаж ніг або ще щось. І так, якщо хоч одна жінка або чоловік до мене попадають, вони потім і стають моїми клієнтами і на чищення, і на масаж, і на все інше. Угу. Саш, ну знаєш, такий величезний досвід, ти скільки всього мені вже розповіла, я розумію, що ти, ну, така завзята дівчина, ти завжди за все берешся і доводиш це до дуже класних результатів на виході, і це твоє, в тебе так завжди було. Які помилки? Ну, вже у нас часу не так багато, і чого би ти не радила взагалі ніколи не робити українцям, які переїхали до іншої країни, аби потім не пошкодувати? Дивіться, помилки – це не бути, це бути ждуном. Ну, не чекати, треба активно, так? Війна скоро закінчиться, я повернусь. Вивчай мову, вивчай якісь традиції, вивчай, ну, там, ходи кудись там, я не знаю, не можеш ходити на якісь платні заходи, ходи на безплатні, навіть до церкви, тусуйся серед людей. І люди, які там постійно в якомусь середовищі, а вже ж вони вивчають і мову, і якісь, я до речі, почала ходити в католицьку церкву, бо там я слухаю священника, він говорить на хорватській мові, я це вже можу перекласти для себе, розумію, що я собі отримала якусь таку енергетичну підтримку. Скажу, що не можна так сидіти і ждати, що тобі хтось щось повинен. У нас, до речі, в Хорватії для українців тільки єдиноразова виплата, 500 євро, і її не вистачає навіть на місяць, щоб ти собі там продукти купив. Ну, ти зараз можеш забезпечити, от я зрозуміла, що ви наймаєте квартиру, у вас забезпечені діти. Винаймаю квартиру, винаймаю кабінет, живеш? Я живу з дітьми, діти вчаться, донька вчиться в школі, а син вчиться в середній школі на кухара, так як він в Україні вчився на кухара тут у коледжі. Дітей всі дуже хвалять, бо в них під хід такий до освіти, такий, типа, ти молодець, що вчишся. Добре, що прийшов. А якщо ти залишився на другий рік, ти який молодець, що ти знову пройдеш програму. Угу. Ну, тобто, вони взагалі не паряться, хто в них там з освіти, там всього 2% людей, які мають вищу освіту. І тому дівчата, які закінчили цю середню школу або ще щось, і коли ми працювали в наймі, оці дівчата мене там постійно якось, знаєте, от вони там всі на друг друга стучать. Ну, тобто, я щось зробила не так, не по контракту, не по протоколу, вони тут вже розказали. Я, до речі, маю 3 догани з роботи по наймі. Одна догана за те, що я зробила супермасаж, а він був не по протоколу, і мене не похвалили. Але догану я отримала. Друга догана за те, що я знімала на телефоні себе і запрошувала, приходьте до нас в велнес-центр. У нас, ну, я блогер, я це вмію, я запрошую, я їм робила безкоштовну рекламу, але я робила це на робочому місці, в робочий час. І за це я також отримала догану. І третя догана, я працювала 7 днів без вихідних, по 8 годин, тобто 56 годин я відпрацювала, і я настільки змучилась, що я в останній день перед вихідним, перед останнім клієнтом, я просто лягла на стіл і відпочивала. Ну, Саша, я замучилась. Ну, це Саша Синиця, ну тут наша дівчина. Так. Саш, ну я знаю, що в тебе все буде добре, і я в цьому впевнена, і вже зараз все покращилося, зовсім інші умови ти для себе створюєш, і робиш так, як тобі це зручно, і так, як би тобі хотілося. І в іншій країні, незважаючи ні на що, ти вже комфортно себе почуваєш і починаєш далі працювати над собою, і тут ти не зупинишся. Я в цьому впевнена. Саша, я тобі бажаю успіхів, щоб в будь-якій країні, де б ти не була, щоб ти завжди себе почувала комфортно, добре, бо ти вмієш використовувати ті знання, які в тебе є, і я впевнена, що діти твої теж будуть задоволені в безпеці і повернетеся в Україну і ще з тими знаннями, які ви там наберетеся, і будете потім розвивати нашу країну всі разом. До речі, ви знаєте, я всім українцям, які будь-куди
переїхали і вони перебувають в якійсь іншій країні, нехай вони сприймають це як якийсь тренінг. Нехай вони розширяють свої горизонти, нехай вони вивчають мову, нехай вони трошки мандрують по тим країнам, де вони зараз опинились. Знаєте, всім тяжко. І українцям, які в Україні, тяжко, бо тут війна, і тим, яких переселилися із-за війни, всім тяжко. Але з будь-якої ситуації є два вихіди в будь-якому випадку. Я ще хочу нагадати, я спеціально принесла з собою монетки, бо в мене була передача тут як косметолога. Я, до речі, ці навики своїм клієнтам в Хорватії, навіть хорвати ходять тепер з монетками. Тому Саші покажу собі лайфхак від косметологині і тимчасової переселенки. Дивіться, у нас у всіх є зморшки, ми посміхаємося і робимо якісь мімічні зморшки. Тому звичайні монетки або гудзики ви собі приклали на лоба і ходите тренуєте свої м'язи, щоб вони розслаблялися. Ви можете посміхатися також без зморшок. І це все тримається на тобі. Що це треба навчитися? Їх не треба нічим приклеювати? Не треба. На щось посадити? І вони працюють. До речі, в мене є якісь, декілька клієнтів, які психологи, вони онлайн працюють. І одна каже, слухай, твої монети працюють, але я про них настільки забула, що я 4 години зі своїми клієнтами просиділа з монетами. Тому і Хорватія також знає про ці лайфхаки, тому я вже надіюсь, що я до вас приїду з новим досвідом вже надовго, вже назавжди. Сашенька, ми теж сподіваємося, що ти наберешся усього найкращого, так, їм покажеш, як жити, так, і приїдеш вже в Україну, і ми зможемо поспілкуватися вже після того у нашій студії, так, розкажеш, що ти там корисного для себе дізналася, ну і для нас всіх, звичайно ж. Дякуємо за твій досвід, за те, що ти розповіла, і багато порад, дійсно, корисних для багатьох людей зараз надала, і хто їде, і хто там вже знаходиться за кордоном, то потрібно справді не зважати на труднощі, неприємності, на все, що там може вас знайти, а йти вперед, рухатись далі, не забувати про своїх рідних та близьких і вдосконалюватись. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.